Загибель людей під час сутичок викликала ланцюгову реакцію у регіонах. Спочатку в західних, а згодом і в центральних. На Львівщині протестувальники почали захоплювати і районні адміністрації. У руках мітингарів уже Сокальська та Радехівська. Мітингувальники контролюють Київську міську, Чернівецьку, Франківську, Львівську, Тернопільську, Рівненську, Хмельницьку та Волинську. І вже Житомирську обласні адміністрації в облозі Полтавська, Закарпатська та Дніпропетровська. У Луцьку, щоб уникнути кровопролиття, на коліна перед людьми став волинський губернатор. Черкаську адміністрацію захоплено пізно ввечері. Вчора силовики відбили. Позачергова сесія ще не почалася. Під стінами Чернівецької облради вже понад 500 людей хочуть потрапити у приміщення. Міліція вхід блокує, не пускаючи навіть депутатів. Натовп іде на штурм. Кілька десятків бійців внутрішніх військ тримають облогу зсередини. До них спішно прибуває підкріплення. Відповідь на сніжки силовики кидають у натовп димові шашки і пускають сльозогінний газ. Швидкі приїздять одна за одною. Постраждалих більше 10, переважно з травмами голови, очей та порізами від уламків скла. Люди прибувають на площу, атакуючи усі 6 виходів з ОДА. Вимагають відставки губернатора, той непохитний. Врешті опозицію впускають усередину, і за кілька годин людям на вулиці оголошують: облдержадміністрація їхня, губернатор зник. Його підлеглі йдуть з роботи через живий коридор. Тепер тут буде народна комендатура. Івано-Франківську облдержадміністрацію штурмує 20-тисячний натовп. Щойно почався штурм, усе довкола накрило димом, хтось задіяв вогнегасник. Зрештою, мітингувальникам вдалося відтіснити перший кордон силовиків від входу. Потім люди трощать двері, проривають ще один кордон і вриваються всередину. Кабінет губернатора порожній. Ми це трактуємо, що голова обласної адміністрації де-факто самоусунувся від виконання своїх посадових обов'язків. Хоча лідери місцевого майдану закликають не нищити чиновницьке майно, однак хтось розтрощив кабінет інформаційно-комп'ютерної системи адміністрації. Мітингувальники будівлю не залишили, очікують, що силовики спробують відбити приміщення, тож готуються до оборони. На усіх поверхах виставили чергових, забарикадували входи, повитягали бронзбойти. Барикади теж на випадок штурму і на випадок того, що буде нас збити, так їх б'ють кругом. Треба охоронятися, треба якимось чином захищатися. На завтра депутати облради запланували позачергову сесію. 3 тисячі лучан на площі, делегати усередині. Від керівників області вимагають відставки. Якщо ви зараз не підете на зустріч волинянам, вечором полється кров, і тієї крові буде багато. Людей стримати неможливо. Голова обласної ради пише заяву одразу, губернатор відмовився робити це під тиском. Виходить до людей і стає на коліна. Стаю перед вами на коліна. Прошу громаду, людей, які тут зібрали, не допускайте насилля. Це потрібно не мені, не вам. Це потрібно, щоб в Україні завершити, чорт побери, той мирний процес. Однак мітингувальники висунули ультиматум: або відставка, або штурм. Після переговорів з опозиціонерами за зачиненими дверима очільник Волині таки пише заяву про відставку. З метою недопущення можливого протистояння силового, з метою недопущення можливого, Господі спасі нас, кровопролиття тут і далі пристою во віки віков на Волині. Я прийняв це рішення. У відповідь опозиційні лідери також письмово запевнили, що протест завершиться мирно. Мітингувальники умовили розійтися. Алла Спринчинат, Алла Пас, Сніжана Шевчук. Новини 2+2.